Вітаю, ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. На нашій прес-конференції ми сьогодні поговоримо про небезпеку від бездомних тварин, як боротися з проблемою та чи варто з нею боротися. Нам розкажуть Катерина Твердохліб, власниця ветклініки, та Євгенія Новачок, зооволонтерка. Доброго дня, шановні. Вітаю. Розказуйте, почастішили випадки, да, коли люди скаржаться, ну це було завжди, нікуди від цього не дінешся, від тварин, які живуть на вулиці. Тварини кусаються, тварини нападають на людей. По-перше, в мене питання таке, чому з'являються такі тварини, звідки вони беруться? На сьогоднішній день найчастіше тварини на вулиці з'являються через тих самих людей, які це адепти проти стерилізації, це люди, які вважають, що в них найкраща собачка, найкращий котик, вони, їх собачки і котики мріють стати мамами, вони народжують, і вони, ці люди впевнені, що їх найкращих діточок розберуть, і потім місяць-другий, третій вони стикаються з тим, що їх кошенята, цуценята нікому не потрібні, а кудись діти їх тре, а годувати те, теж якось вони не готові таку велику кількість, і їх хтось дбайливо пакує в пакети, в коробки, хтось недбайливо просто викидає. Ну, доля їх опинитися на вулиці. На сьогоднішній день більшість безхатніх тварин стерилізована, кастрована. Тих, що саме безхатні, тобто, скажімо, там вже поколіннями, вони з кліпсами, є фірмові кліпси зооконтролю, є фірмові кліпси зоозахисних організацій. Тобто, по суті, якби люди не викидали цуценят та кошенят, то на сьогоднішній день, скажімо так, природнім шляхом, умовно природнім таким гуманним шляхом, тварини би просто зникли з вулиці. Тому що вони стерилізовані, кастровані, вони не можуть народжувати, вони доживають свій вік, і нові не з'являються. Але про популяцію безхатніх тварин дбають наші з вами громадяни, наші сусіди, які не хочуть розвиватися, читати дослідження офіційні, які доводять, що стерилізація до першої тієчки навпаки подовжує життя тваринки, тому що не встигає змінитися гормональний фон. Ну, Катя, в принципі, може підтвердити, да, як ветеринар. Не успівають среагувати рецептори на молочні железки. Тобто, ну, якщо ви стерилізуєте до першої тієчки, максимум до другої, ваша кошечка або собачка в дальнейшем, то есть в возрасте уже там больше там старше 8-10 лет, она не заболеет онкологией, то есть связанной именно с опухолями молочных желез. То есть, а эти опухоли зачастую являются злокачественными, и очень часто кошки, к сожалению, и собаки погибают от этих новообразований, то есть либо от их метастазов уже. То есть если вы стерилизуете кошку или собачку до 6-месячного возраста, вернее, с 6-месячного возраста там до года, вы успеваете как раз в период до первой течки, максимум до второй, вы это профилактируете, кошечка или собачка будет жить у вас долго и счастливо. То есть ей не нужно становиться мамой для здоровья. Ну и, відповідно, ей не потрібно ставати бездомною, да, собачкою. Да. Ви сказали про ці чіпи, да, які є на собаках. Що це таке? Що це за показник і що відбувається? Як, і хто їх ставить? От? Кліпси, да, прийнято за законодавством, що на сьогоднішній день всі собаки в обов'язковому порядку мають бути чіповані. У випадку з безхатніми тваринами їх чіпують, ставлять кліпсу на вусі, для того, щоб їй було візуально видно, що не потрібно було бігати за собакою, сканувати її. Таким чином зооконтроль знає і веде облік, чи ця собака вже стерилізована, чи вона вакцинована. Тим паче, що вони потім моніторять цих собак і забирають їх на ревакцинації, вони слідкують за цим. А домашні собаки мають бути чіповані, маленький чіп, воно, процедура виглядає як просто щеплення, маленький, як зернятко риса, чіп вживляється в шкіру в районі шиї лопатки. Собаку можна читати сканером, плюс вона носить жетон, теж офіційний на шиї, на ньому є QR-код, якось я не підготувалася від своїх собак, не принесла, я маю трьох собак, вони всі чіповані. Як люди
переживають, що, ну, по-перше, це багато коштує. Ні, це не коштує багато. Якщо ви звертаєтеся до КПЗО контролю, це коштує лише 200 гривень. А на сторінці у Фейсбуці ДМР КПЗО контроль. Є телефони, за яким ви можете записатися, і там закріплений пост з переліком ветклінік, які також заключили договір з зооконтролем і чпуть. Але от у них вже дорожче, там вартість різниця. І плюс ви не сплачуєте податки, як теж люди там розводять холівари, що там щось неймовірно відбувається. Ну там нас всі спеціально, потім нас чіпують, тварини перші нам в разуру йдуть. Задача чіпування, якщо тваринка її вкрали або вона загубилася, її щіпували, побачили сторінку власника, де є паспортні дані, є фотографії, є телефони, власнику зателефонували і повернули. У випадку, якщо власник викинув, позбувся тваринку, то так, це допоможе знайти власника і покарати, тому що заборонено викидати тварин, а також приплід від своїх собак і котиків. Окрім того, що заборонено розмножувати своїх тварин, якщо вони не є породними, і якщо вони породні і не мають племдопуску від офіційного клубу, їх теж заборонено розмножувати. Ну, в нас поки що законодавство наче є, але немає органу, який за цим буде слідкувати. Тому в нас анархія. Ну, так. Про те, що про не анархію. Які хвороби мають собаки, які живуть, собаки і котики, які живуть на вулиці? Смотрите, то есть все заболевания делятся на паразитарные, инфекционные, то есть паразитарные заболевания, то есть это те же глистные инвазии, то есть которые потом передаются нашим деткам, которые играются с котятами, там, с собачками, передаются человеку, то есть потом к паразитарным относятся еще те же блошки, те же клещи, которые есть накожные, подкожные, то есть они достаточно легко передаются от бездомных животных, домашних, домашним, то есть, грубо говоря, там корочки, достаточно слететь с одной собаки и передастся уже этот клещ другой, да, то есть при близком каком-то контакте. Потом по инфекционным заболеваниям тут немножко сложнее, то есть у кошечек свои, да, у собак свои заболевания, то есть это и лейкоз-иммунодефицит, то есть это достаточно серьезное заболевание, инфекционное заболевание у кошек, это вирусное заболевание, то есть оно передается от кошки к кошке, и у меня есть достаточно, скажем так, неприятные ситуации, когда владельцы подбирают бездомное животное, да, то есть кошечку не выдерживают карантина, не делают тесты, не делают какие-либо исследования этому бездомному котеночку, заносят домой, и у них уже при этом было там четверо кошек, и они начинают играться все вместе, и лейкоз-иммунодефицит поражает всех пятерых, да, то есть и, скажем так, летальность от этих заболеваний, эти заболевания не лечатся, то есть они чисто поддерживаются терапевтически, и достаточно высокая летальность, то есть и есть случаи, когда, грубо говоря, погибают и домашние животные, то есть вы подобрали, вы не выдержали ни карантин, ничего, да, то есть поступили, скажем так, не совсем разумно с этим животным, которое подобрали, и это привело к гибели ваших домашних. То есть у кошек есть еще достаточно тяжелое заболевание инфекционное, это панликопения, то есть это чума кошек, то есть тоже летальность достаточно высокая, то есть если ваши домашние животные не вакцинированы, карантин не выдержан, вы принесли домой, тоже опять-таки ваши наражаются на, не, скажем так, опасность, да. Ну и, скажем так, такое тоже достаточно тяжелое для кошек заболевание, то есть которое у нас в регионе тоже есть, это тоже бешенство. Бешенство тоже, скажем так, мы все наслышаны, напуганы ним. Почему? Потому что оно передается и человеку, то есть и по сути оно не лечится ни у животных, ни у людей. И диагностика его тоже достаточно проблематичная, то есть и по сути приводит к летальности. Но у нас же місто в групі ризику, да, з приводу сказу. З одного боку, про це ніхто ніде не пише, не розповідає, але така проблема є, і проблема не тільки в безхатніх тваринах, проблема і в домашніх тваринах, які власники їх не вакцинують.
Ну, тому що ну, наших дідів ніколи не вакцинували, і всі жили довго і щасливо. Чому я буду витрачати кошти? Хоча, знову ж таки, за законодавством, власник тварини зобов'язаний вакцинувати комплексно свою тварину, кота, собаку, обов'язково. Тому що, ну, скажімо так, в Росії був випадок, коли теж не витримали з цуценятами карантину і віддали, прилаштували в нові родини тварин зі сказом. В Україні, там був великий скандал, в Україні, я думаю, є такі випадки. Інше питання, що це не публічно, намагаються просто десь якось зам'яти цю ситуацію. І от що робити, які поради ви дали там дніпрянам, да, якщо, не дай Боже, їх кусила там бездомна собака, або щось там з котиком був якийсь їх контакт, ну або діти погладили, або що, от перші якісь дії, да, от спочатку про укус собаки, да? Ну, давайте я расскажу еще про свой, скажем так, личный опыт. То есть у меня был личный опыт контакта, при этом это было животное домашнее, то есть владельцы просто принципиально не прививали его. То есть и так получилось, животное заболело, да, то есть животное заболело, ну и пришлось его осматривать. И у животного действительно определили потом бешенство. И я могу сказать, что это достаточно неприятная ситуация, ну, как и для ветврачей, грубо говоря. Почему? Потому что мы всегда в группе риска по бешенству. То есть мы с этими животными, мы должны их осматривать, да, то есть, но при этом, скажем так, мы постоянно подвергаемся этой опасности. То есть а владельцы животных не хотят прививаться от бешенства. И был неприятный совсем случай. Почему? Потому что животному было подтвержденное бешенство, и в первые сутки, в течение 24 часов, необходимо ввести это при укусах, там, при контакте с бешенством. То есть необходимо ввести иммуноглобулин. Ну, иммуноглобулина. Люди. Да, люди. Человеку, да. То есть иммуноглобулина на тот момент, когда у меня был, допустим, контакт, его в Украине не было. То есть его доставали, то есть, скажем так, такими путями, и его пришлось вводить, и при введении этого иммуноглобулина достаточно, скажем так, большая побочка, то есть риски анафилактического шока, потом есть риски побочных реакций на внутренние органы, то есть там и на сердце, если у вас там хронические какие-то заболевания есть, то есть реальная возможность, вероятность, вернее, того, что эти хронические заболевания могут перейти в острую стадию, там, почечной недостаточности и так далее. То есть, ну, это достаточно, скажем так, такой момент неприятный. И потом вам следует после введения иммуноглобулина схема вакцинации. То есть, ну да, там не 40 уколов в живот уже, но тем не менее вы по графику приходите и вакцинируетесь. Каждую вакцину вы тоже можете там переживать с определенным дискомфортом. То есть это может быть и подъем температуры, и мышечная болезненность. То есть, ну, побочных реакций достаточно много. Поэтому всегда, вот я как ветврач, я говорю всегда, что не важно, живет у вас дома животное, во дворе, в частном секторе, или вы там на 9 этаже, и вы уверены, что ваша кошка никогда на улицу не выйдет, да, то есть никуда вы ее вывозить не будете, прививайте, все равно пути заражения существуют, то есть для того, чтобы себя не подвергать опасности и не подвергать опасности животных, то есть, ну, лучше прививатися. Тому що якісна вакцинація від сказу йде комплексно від вірусів, да, і є окремо, від сказу йде окремо. Дефенсер коштує скільки? 60-80 гривень. Тобто це не ті гроші, які, ну, как бы, стоять, грубо говоря, жалеть ради своєго спокійствия, спокійствия своїх близьких і спокійствия животного. Тобто, ну, как бы, это... 60 гривень раз на рік, плюс 20-30 гривень за ін'єкцію вас поставили на облік, що вашій собаці, вашому коту зроблено щеплення і все, і ви рік живете спокійно і не переживаєте. Ну, тобто це для власників собак, які вдома живуть. А що робити, якщо от раптом, ну, от на вулиці таке сталося? По-перше, це звертатися в КП «Зооконтроль». У випадку, якщо вас укусила собака з кліпсою на вусі, рекомендується, якщо собака більш-менш спокійна, а не дременула десь в хащі, сфотографувати цю кліпсу для того, щоб ви звертаєтесь з цим номером до КП «Зооконтролю», і вони дивляться, наскільки свіжа там була вакцинація, дійсно все там нормально. У випадку, якщо собака безхатня, без кліпси, вам обов'язково, ну і
після покусу, як з кліпсою, так і без кліпсу, вам потрібно звернутися до травмпункту обов'язково, і де вас запитають, яка собака вас вкусила, хатня чи безхатня, знайома, незнайома. У мене було звернення покуси по кота. Це був мій на перетримці кіт, просто дуже сильно пухли руки, я тоді зверталася, да, і там, якщо незнайома тварина, то там все серйозно. Ну і далі вже вирішуються імуноглобуліни, вакцинації і так далі. Але, наскільки я читаю доволі часто в Фейсбуці, на нас напали, нас покусали. І я питаюся людей, ви звернулися, ви маєте зооконтроль звернутися і бігти вже до медпункту. Та ну там не сильно. Просто надо заслинення, отак-от достатньо, невеличка подряпина на шкірі і заслинення, і вже йде зараження. Надо завжди пам'ятати просто, що у людей, коли вже є, грубо говоря, о бешенстві узнаєш, коли є вже клінічна картина. Тобто, клінічна картина вже все, це не лечиться. И об этом стоит помнить, и всегда укусили, сразу обратились, то есть обратились и немедленно. Поэтому. Ти бачиш, що імуноглобуліни і вакцинації, вони вже є в Україні. Єдине, що я точно в обласних лікарнях вони точно є на обліку, стоять. Це потрібно з'ясовувати. Тобто, якщо ви звернулися до медпункту, в них немає, вони мають переадресувати в ту клініку, у лікарню, де вони є обов'язково. Дякую. Запитання будуть? Микрофон. А если вот во дворе появилась собака без клипса, свеженькая, новенькая, действия какие? Пункт номер один. Телефонуйте в зооконтроль і повідомляєте, що у вас нова собака, що її потрібно забрати, стерилізувати, вакцинувати. І ви маєте розуміти, що вона повернеться назад, тому що в нас з поверненням, тобто в нас немає незворотнього, тобто назавжди не забирає зооконтроль, тому що так, в нас у зооконтролі є своя перетримка, свій притулочок, але він не дуже великий. Далі ваша задача не пригодовувати її, облаштовувати будиночки, тому що собака – це тварина, яка має бути при людині, і людина має наставляти, керувати, навчати цю собаку. У випадку, якщо вона залишається без людини, вона або одинак живе, або вона шукає собі зграю. Коли вони збиваються в зграї, це становить небезпеку. Тому задача зробити гарні фотографії, об'єднуйтеся, поки собака там 2 тижні знаходиться в зооконтролі, ви готуєтеся, знайдіть, хто гарно фотографує, хто може написати тексти, зверніться до зоозахисних організацій, хто допоможе з рекламою на OLX, на сторінках Facebook, Instagram, і шукайте її дім. Великі там 10-поверхові будинки, багато людей працюють на підприємствах, СТО, склади і так далі. Теж, шановні власники підприємств, не гребуйте брати собак, офіційно ставити на баланс, проконсультуйтеся зі своїми бухгалтерами, тому що коли собака стає на баланс, це йдуть як витрати. Тобто це плюс бухгалтерський, коротше. Не бухгалтер, точно прям не поясню. І потрібно максимально шукати дім для собаки. Тому що, знову ж таки, за законодавством в нас заборонено оселення собак у дворах багатоквартирних будинків, якщо немає 100% згоди всіх мешканців. Часто бувають такі конфлікти. Конфлікти бувають, у людей є травми психологічні, когось там колись покусала собака, або просто там, знаєте, від батьків передалося, батьки боялися собаки, передали дитині. Вона не розуміє, що вона насправді не боїться. Має право так. Поважайте право людини жити зі своїми тарганами. У людини може бути алергія. А в моєму під'їзді живе сусідка з алергією. Ми завжди окремо їздимо в ліфту, тому що коли я їду з собачками на вигул. Теж я поважаю, то це нормально, всяка ситуація може бути. Тому шукайте дім. Обов'язково шукайте дім, і собаці буде краще, і ви будете спокійні, у вас не будуть конфліктів з сусідами. І ще один варіант знахідки – це коробочка з цуценятами, з кошенятами. От йшов, вона стоїть. Що з ними робити?
Куди? Зооконтроль маленьких не приймає, вони до 6 місяців не приймають. На сьогоднішній день у такому випадку ви можете звернутися до різних зоозахисних організацій, які існують в нас в місті. Найбільше друг «Вірність Ковчег», вони є у Фейсбуці, в Інстаграмі, є поменше. Можна просто в Google пошукачу забити «Волонтери Дніпро» і ви побачите ці сторінки, до них звернутися. Але потрібно розуміти, що весна і осінь – це сезони кошенят і цуценят. І ви можете просто не встигнути, волонтери отак от вище криші наб'ються, і їм просто нікуди взяти. Що ви можете в цьому випадку зробити? Можна взяти до себе додому і виступити перетримкою саме для ось цих діточок і отримувати консультацію ветеринарів і волонтерів. Тобто вони будуть допомагати зі знижкою, якщо потрібно щось підлікувати, і фінансово, якщо що, можуть поставити ваших кошенят, цуценят на збір. Тобто от візьміть цю коробочку і доведіть її до логічного закінчення. Або можна, у ветклініках є платні перетримки, є теж перетримки за гроші. До них можна звертатися. Гроші можна шукати, знову ж таки, по знайомих. Ніколи не кажіть, що «та, ну в мене такі ніхто не дасть грошей». Як поки ви не спитали у своїх знайомих, чи не допоможете, ви не можете бути впевненими, тому що ну, є такі люди, що вони приховують, то, що вони люблять тваринок. Не знаю ще, що вони. Так, дякую вам дуже, що ви до нас завітали. Час нашого ефіру підходить до кінця. Сподіваюся, що тварин, які живуть не дома, нас поменше, і люди почнуть поважати право тварин на їхнє життя і на їхнє життя в комфортних умовах. А ви, шановні телеглядачі, запам'ятайте все, що сказали наші фахівці, якщо, не дай Боже, вас вкусила там безхатня тварина. Залишайтеся здоровими, залишайтеся з телеканалом «Відкритий». Ми підготували для вас безліч цікавої інформації і передаю слово своїм колегам. До побачення.